Працівника центру комплектування та соцпідтримки з Кременеччини підозрюють у продажі гуманітарної допомоги. На сайті спеціалізованої прокуратури у сфері оборони західного регіону повідомили, що правоохоронці області затримали його, коли він отримував 13 тисяч доларів за три позашляховики, які привезли з-за кордону. Автомобілі були для Збройних сил України. Про це розповіла старша слідча нацполіції області Наталія Климик. Особа підозрюється. У здійсненні незаконного продажу гуманітарної допомоги, а саме позашляховиків, які були везені на територію України, як гуманітарна допомога через благодійні фонди. Слідчі поліції повідомили затриманому про підозру за частиною 3 статті 201 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це продаж гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому у значному розмірі під час воєнного стану, повідомила Наталія Климик. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати посади або займатися певною діяльністю до 3 років і конфіскація майна. На даний час вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За словами Наталії Климик, поліцейські встановлюють інших осіб, які причетні до продажу гуманітарної допомоги. Затриманий ситуацію не коментує. На Фейсбук, сторінці Тернопільського обласного центру комплектування та соцпідтримки пишуть, що затриманий військовослужбовець підрозділу забезпечення і продаж автомобілів не пов'язаний з його службою в збройних силах України. За даним фактом, у ТЦК проводять службову перевірку, йдеться у дописі.